Всім привіт! В цьому відео ви побачите, на що здатен дикий кабан, коли він дуже злий, або як на нього кажуть, сікач. Дикий кабан походить від давнього свого родича – ентародонта. Це був великий, сильний та свирепий кабан доісторичного періоду, який жив приблизно 30 мільйонів років до нашої ери у Північній Америці. Висота його була біля 2 метрів, а вага – до 1 тонни.